Моє вітання, це проект «Тема дня». Говоримо про головні події, які відбуваються у Кривому Розі. Тема нашого сьогоднішнього ефіру теж стосується дітей. Якщо вчора ми говорили про те, що потрібно берегти дітей через те, що педофіл на свободі, це ви можете подивитися на нашому офіційному сайті повтор нашої програми, то сьогодні ми акцентуємо увагу на тому, що дітям і батькам потрібно бути обережними на майданчиках, на які ви приходите, особливо зараз влітку, погратися, покататися на качелях та тому подібному. Гойдалка на дитячому майданчику аварійна. Це загальна тема ефіру. Вас будемо сьогодні питати про те, як ви відноситесь, як ви ставитесь до дитячих майданчиків, чи часто їх відвідуєте, і в якому стані ті майданчики, які біля вашого дому та на великих майданчиках, де граються діти. Тобто є невеличкі майданчики прямо біля під'їзду, є великі майданчики там біля парків. Небезпечні ігри. Так називається тема нашої розмови сьогодні. Восьмирічна дівчина впала з гойдалки та отримала перелом перенісся. Трапилося це тому, що гойдалка була несправна, верхнє кільце перетерлося і ланцюг обірвався. Після цього дитина злетіла до гори дригом і впала. Першу допомогу надали батьки, вони ж і доставили дівчинку у лікарню. Про те, як розвивалися події далі, я пропоную подивитися в нашому сюжеті. Не забувайте, що наш ефір є інтерактивним. Телефонуйте нам і висловлюйте свою думку. Увага на екран, поїхали. Дитячий майданчик – начебто нічого незвичайного. Проте для Дар'ї звичайне гойдання обернулося травмою. По вулиці Магістральна, 16, обірвався ланцюг на гойдалці. Як наслідок – зламане перенісся. Родина Дарини мешкає поруч з майданчиком, тому спочатку вдома обробили поранення. Швидку викликати не стали. Батьки-самотужки доставили доньку у 8-му міську лікарню. В травматології дівчинці зробили рентген. У Дар'ї перелом перенісся зі зміщенням. Її мама навіть не зрозуміла, як все сталося. Дитина каталася на гойдалці на дитячому майданчику. Я побачила, що я знаходилася на деякій відстані, але на території площадки, тобто я не відходжу від неї. Я побачила, що моя дитина, вона якось прийняла нехарактерне для гойдання положення. Я зрозуміла, що обірвалося один ланцюг, на який трималася ця гойдалка. Підскочили до дитини, у неї був кров шла носом. Ну, спочатку все дуже швидко трапилось. Зі слів сусідів родини, дитячий майданчик не ремонтувався декілька років. Несправні каруселі, протерті майже до ниток кільця на гойдалках – все це не в новинку. Катерина, наприклад, не дозволяє доньці гайдатися тут. Ручка воно отломана на качелі, ці от протерті кольця до того були, що це просто нітки. Ми вже останнє время, я її ругала, дочку свою, що вона туди садиться. А от інші мешканці навпаки, станом майданчику задоволені. Говорять, тут чисто, адже постійно прибирають комунальники. А сам майданчик псують дорослі люди, які розпивають на гойдалках спиртні напої. Что касается этой площадки, то да, довольно. Здесь убирается, здесь хорошее состояние качелей. Я довольна цією площадкою. Цей дитячий майданчик знаходиться на прибудинковій території. Це значить, що за законом він не може бути на балансі у районної ради. За об'єктом мав би стежити ЖЕО. Проте й тут не все гаразд. Депутати міської ради не ухвалили відповідні правки. І у тарифах на послуги ЖЕО розтрати на майданчик не передбачені. А отже, об'єкт, по суті, нічийний. Тим не менш, хоч і не мають, але цей майданчик, як і інші, приведуть до ладу. Сьогодні і завтра будуть перевірятися дітські і спортивні площадки на состоянии поломки какие-то или делать какой-то ремонт. Ну, у нас на балансе не стоят ни одна площадка, ни детская, ни спортивная. Все площадки это были построены депутатами горсовета. Аварійну гойдалку на майданчику вже полагодили. На черзі перевірка інших дитячих зон відпочинку. Олена Кияшко, Олег Нікітін, Перший міський. Дякую нашим кореспондентам за те, що допомогли розібратися. Ну, 67-827-2050, я готовий сказати дякую вам за ваші телефонні дзвінки. Говоримо ми сьогодні про дитячі майданчики і їх стан у Кривому Розі. Обговорюємо тему сьогодні з нашим гостем Олегом Сампіром, головою Red Hub у Кривому Розі.
Пан Олег, моє вітання вам і одразу загальний коментар до нашого ефіру. Доброго дня вам, доброго дня, хто нас дивиться. Ну, перший коментар такий, що у нас, коли ставиш спотикачку, як борт реклами, угу, да, то треба купу документів принести до міськвиконкому. А на майданчики, які зараз розташовані... Я додам, це спотикачка, це така невеличка, невеличка штучка. Невеличка реклама біля магазину, да, на тротуарі. Метр на, пол, так, на півметра, так, яка так ставиться, і там написано, що в магазині так продають. Так, так, так. Я коли стикнувся з цим, там купу документів треба. А тут ми бачимо таку річ, коли ставлять майданчик дитячий, щоб гратися, і... Немає ніяких документів, ні балансоутримувача, ні хто буде за ним дивитися, хто буде техогляд робити, хто буде його ремонтувати. Рік тому, якщо я пам'ятаю, то ці майданчики передали районам і дали на це кошти. Угу. Коли їм передавали ці майданчики, там пам'ятники, зупинки, і дали не дуже велику кількість грошей. Мене питали і депутати райони, я у районних депутатів питав, яка сума і що там було у документах. І ми побачили, що дуже велика кількість майданчиків, на яких немає ні жодного документу. Тобто, коли була така програма, то чи привиборна, чи якась ще там партія регіонів, там, чи інші партії ставили ці майданчики, вони просто їх ставили без якоїсь бумажки. Угу. Не ставилась баланс, балансу утримувача немає. Хто буде дивитися техогляд, яке комунальне підприємство буде за ним слідкувати. Паспорта майданчика немає, коли повинно проходити техогляд цей майданчик. Навіть якщо виявилися дефекти, хто їх буде ремонтувати, звідки кошти брати. Тому що ті кошти, які вони їм передали, вони передали на ті майданчики, на які хоч були документи, тобто, щоб вони були. Ну, я особисто, за моїми спостереженнями, ви мене поправите або ні, я дивлюся на те, що такі майданчики зараз дуже рідко з'являються у Кривому Розі. Нові. Нові ось такі без ноунейми, ну, тобто без підпису або політичну, ну рідко. Здебільшого зараз дуже багато таких майданчиків з'являється після ініціативи якоїсь громадського бюджету, 100 дворів, ну тобто різних ініціатив. Скажіть, так чи ні це? І чи зараз є якийсь контакт людей із цим майданчиком, я маю на увазі, хазяєва якісь є у цього майданчика? Ну, на сьогоднішній день майданчики такі великі вже немає, щоб будувалися дуже рідко. Їх, якщо через громадський бюджет, то по суті громадського бюджету повинна займатися цим громадським бюджетом управління комунальне чи управління міськвиконкому, яке буде потім за це стежити. Тобто гроші не передаються людині, яка виграла громадський бюджет, а управлінню. І воно потім зробить закупки, закупляє це все, встановлює. Управління, не приватні ЖЕКи. Не приватні ЖЕКи. Вони це все розташовують. Коли ми кажемо про 100 дворів Мединвесту, то тоді це на придомовій, прибудинковій території, тоді повинно відповідати, хто виграв цей. Тобто грант. ОСББ там, чи ОСББ, чи це будинок, якийсь, да, будинок, чи якась управляюча компанія. І тоді, якщо вона на прибудинковій території знаходиться, то тоді це є об'єктом прибудинкової території. А якщо ми бачимо по договору управляючої компанії, то вона відповідає за прибудинкову територію та об'єктів на прибудинковій території. Тепер скажіть мені питання, відповідь на питання таке. У якому стані знаходяться дитячі майданчики Кривого Рогу? Питання до наших глядачів, 067-827-2050. І таке саме питання до Олега Зампіра, який в мене в студії. Чи спостерігаєте ви за ними? Чи дивитесь? Чи користуєтесь ви? Діти ваші, не ваші? Часто буваєте на практиці на цих майданчиках? Ні, я дуже рідко буваю, тому що моїй дитині 6 місяців, ще не виросла до того, щоб ходити з нею на ці майданчики. На жаль, мені здається, що це, що тільки що ви показали сюжет, це тільки початок. Угу. Тому що за всі роки, скільки ці майданчики розташовані у нашому місті, їх ніхто не доглядав. Угу. З причини тому, що вони нічийні. Вони стоять у парку, але вони нічийні.
І от жіночка там... Ну, по-різному ж буває. Дуже по-різному іноді буває. Скажімо так, більша частина їх якраз знаходиться у ганебному стані, тому що немає балансу утримувача і хто буде доглядати за ними. Ті кошти, які передали районну, і на ті майданчики, які є по документам, то їх почали ремонтувати. І коли я розмовляв з депутатами районів, я кажу вам, зробіть робочу групу депутатську, зробіть інвентаризацію всіх майданчиків, подивіться, є документи на цей майданчик чи немає, якщо немає, то зробіть. Зробіть паспорт майданчика технічний, розпишіть, що треба зробити, що коли треба буде робити далі, розпишіть техогляд, щоб там раз у квартал, чи раз у півріччя, чи раз у рік проходила людина і дивилася технічний стан цього майданчику. І тоді ви формуєте бюджет і закладуєте згідно з цього паспорту їх ремонт. Я в інших містах бачив таку штуку, коли об'єднують бізнес і ось такі розважальні невеличкі майданчики. Ну, тобто є магазин, який будує цей майданчик, брендує його у своєму стилі, і відповідно це є такою певною рекламою магазину, і магазин відповідає за його стан. Так, тому що на балансі. Чи зустрічали ви таке у Кривому Розі, і як ви вважаєте, чому у нас не розповсюджено таке явище? Ні, я не пам'ятаю, що біля магазинів були такі майданчики. Ні, не пам'ятаю. Навіть біля великих глобальних таких супермаркетів теж такого немає. Теж немає. Якщо є у нас біля сільпо там спортивна площадка, вона знаходиться на території скверу, і вона комунальна, не бізнесу. Чому бізнес цього не робить? Це питання до бізнесу. Ну, мені здається, що треба це робити. Там Ашан великий гіпермаркет, можна було б зробити дуже гарний великий майданчик і так далі. З іншої сторони, коли вони збудують цей майданчик, вони ж становляться відповідальними. Скільки ми бачимо таких сюжетів, коли діти з батьками пішли у ці часні в супермаркетах ігрові кімнати, дитина отримала травму, і хто відповідальний? Так? Таке ж саме буде і тут. Дитина впала, а хто відповідальний? На території гіпермаркету гіпермаркет буде відповідальний. Може, цього вони не роблять? Я не завжди висловлюю свою думку, ну іноді намагаюся. Якщо можна, я додам. От ви кажете, що я на практиці, саме ви, не використовуєте такі майданчики за їх призначенням, прямим призначенням. Скоро це відбудеться у вашому житті. А я, як батько, використовую такі майданчики. Якщо підрезюмувати, я можу сказати наступне. Майданчики, такі, які відвідуємо ми з дитиною, вони частково ремонтуються, тобто їх лагодять, але зношуються вони не через те, що на них граються діти, дуже часто а через те, що дуже багато дітей невідповідного віку граються. Через те, що діти спеціально знищують цей майданчик. Тобто батьки поряд знаходяться і нічого їм на це не кажуть. Тобто ламають огорожу, використовують те приладдя, яке є там, не за призначенням. І особливо дивно побачити дітей досить такого серйозного віку. Ну, коли дитині 13-14 років, ну мені здається, що гірка і там якась інші там замки, вони вже не для дитини. Них. Але через те, що дитині нема чого робити, просто так, вони там. Є діти, які, на жаль, живуть у таких складних фінансових умовах, і їх батьки не знають, чи можуть, чи не можуть змінити ці умови. І ці діти, окрім цих майданчиків, нічого кращого в житті не бачили. Вони виходять на цей майданчик влітку в 8 ранку і заходять, як заходить сонце. Тобто вони живуть на цьому майданчику, вони там трясуть його. Ну і відповідно майданчик – це не тільки місце для того, щоб там гуляли діти, а часто місце для того, щоб там досить дивно проводили час батьки, іноді з алкоголем, сигаретами і тому подібними речами. Відповідно, після того, як діти зникають з цього майданчика, там з'являються нетверезі дорослі. Це особисто мої враження. Ви можете мене поправити, можете ні, тому що такі майданчики в такому стані іноді через те, що вони використовуються не за призначенням. Так воно є, і це дуже велика проблема, коли ввечері збираються вже, як ви казали, діти, трошечки не діти, і роблять там не речі, які призначені для цього майданчика.
поутру, вранці, зранку, коли, зранку, коли буває, проходиш біля таких майданчиків, бачиш, там дуже велика кількість пляшок, і все, що біля цих пляшок, там чіпси, чміпси і все, все таке. У нас немає, хто б за це відповідав, в комплексі охорона якась. У нас поліція, де проїжджає чи не проїжджає. І суспільство, я перепрошую, і суспільство, і суспільство ще бачить ці майданчики, як це поставила міська влада. Руйнуй, не руйнуй, сьогодні його зламай, і вона повинна зробити, і це не моє, це колхозне. Була така річ, я спілкувався з председателем району Дзержинського попереднього, і на третьому участку є там двір, і там зробили дуже такий гарний майданчик для дітей. І там через півроку, максимум через рік, його практично знищили. І люди прийшли до нього і кажуть, а відремонтуйте. Він каже, я перепрошую, він в вашому дворі, там деякі там квадратом так двор стоїть, він в вашому дворі. Тобто там чисто свої були? Навіть. Так, майже 90% це ваші діти, чи максимум біля ваших домів, це ваше. Чому ви його не доглядаєте? Чому ви не зможете поганяти тих, хто там алкоголь п'є, чи батьків, чи дітей, які там знищують? Ну ми вам дали, дуже великі кошти туди вложили, і ми вам дали цей майданчик. Так, я бачив особисто, як є плиточка така невеличка, яка лежить на землі біля майданчику, і діти її розбирають, виймають, знаєте, мені щось схоже на майдан великий, незважаючи. Мабуть. А батьки дивляться на це, і ніхто нічого не каже. І я розумію, що ця плитка, яка тротуарна плитка, вона не повернеться вже на своє місце, і замість неї буде пилюка, там земля і тому подібне. Розумієте, треба, щоб у людей ввійшло в мізки те, що це все є суспільне і їх теж. Тому що це все бюджетні кошти, а бюджетні кошти – це їх кошти, які вони дають країні там, чи місту від бюджету. І вони витрачаються на ці речі. Чим більш ми будемо слідкувати і не ламати ці майданчики чи ще щось інше, то більше грошей буде у нас залишатися на якісь другі речі. Але ж головне питання – знищують майданчики і падають на ось таких гойдалках різні люди. Абсолютно. І ви зараз кажете, одні вас розуміють, а інші ні. З ними нічого не зробиш, поки батьки, які рядом будуть, і не будуть казати, а що твоя дитина ламає, а що ти тут п'єш, там, чи ще щось робиш, а давайте ми щось там полагодимо, тому що воно знаходиться в нашому дворі. Все, на цьому ставимо крапку. Я вдячний, пане Олеже, за розмову з вами. Голова Red Hub у Кривому Розі Олег Сампір сьогодні говорив зі мною про майданчики Кривого Рогу дитячі, про їх стан, про їх перспективи. І бачимо, що все ж таки виглядають вони так здебільшого, тому що ми використовуємо їх не за призначенням, ну і, звісно ж, відповідно і час впливає. Роки йдуть, відбуваються різні сезонні зміни, це теж впливає на метали, на дерево, з яких вони складаються. Бережіть себе, бережіть майданчики і, звісно ж, бережіть своїх дітей. На цьому ставимо крапку. Будьте здорові, до побачення. До побачення. Я так думаю, что не в очень хорошем состоянии, потому что, первое, в основном все площадки находятся вдоль дорог, а это дети наши дышат этим. В нашем дворе лично площадка в отвратительном состоянии. Но у нас надежда, что нам помогут депутаты отремонтировать ее. Возле моего района, то в очень хорошем состоянии. Спасибо родителям, которые приходят на эту площадку с детьми и относятся к ним бережно. А в общем, по городу я вижу и не очень. Непоганому. Хоча є деякі майданчики, які потрібно доробити. Наша незначна кількість молоді їх руйнує. Я знаю, що у нас є такі майданчики, які люди ремонтують за свій рахунок, збирають гроші і ремонтують.